Чому канадієць приховував виграш у лотерею від родини та в якому одязі не жалять комарі? Про це та інше далі в нашому огляді. Канадієць майже рік приховував від родини виграш у лотерею. Торік у жовтні виходець із В'єтнаму Бон Тру Онг зірвав джекпот у 60 мільйонів доларів. Він розповів дружині, що виграв, утім не уточнив скільки. Троє його дітей теж гадки не мали, що їхній тато – мільйонер. Сам переможець каже, весь цей час перетравлював новину, але виграшем таки поділиться. Виплатить іпотеку та повезе сім'ю на відпочинок. Рятівна незворушність. У американському місті Сент-Луїс відвідувач бару уникнув пограбування, нахабно проігнорувавши озброєного крадія. Інцидент записали камери відеостеження. Чоловік просто бавився телефоном, доки інші ховалися. Він не дав зловмисникові відібрати смартфон, а потім просто під дулом гвинтівки запалив цигарку. Злодій схопив речі іншого гостя, спорожнив касу і втік. У Сполучених Штатах боротимуться з дезінформацією. Пентагон замовив програмне забезпечення, яке змогло б протидіяти масштабним кампаніям із поширення неправдивих даних. Система моніторитиме контент соцмереж і виявлятиме навмисно створені фейкові новини ще до того, як вони стануть вірусними. За задумом розробників, програма зможе одночасно сканувати до 500 000 фото, відео та звукових матеріалів в інтернеті. Папа Римський Франциск закликав уряди країн відмовитися від викопного палива через зміни клімату. Понтифік також побажав, щоб люди замислилися над своїм егоїстичним ставленням до планети. Раніше деякі європейські країни вже оголосили про наміри повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згорання. Найпершою це обіцяє зробити Норвегія у 2025 році. Антимоскітний одяг пошили американці. Вбрання створене на основі оксиду графену, крізь який не пробивається запах шкіри або крові. Окрім того, графенова сітка виявилася ще й міцним механічним бар'єром для комах. Вони не можуть проколоти тканину своїм хоботком. Однак цей одяг має і недолік. Графен помічний тільки коли сухий. НАСА відправляє на червону планету безпілотник. Апарат прилаштували до марсоходу «Марс-2020». Вага дрону майже 2 кілограми. Він оснащений сонячними панелями, кольоровою камерою та системою навігації, передачі даних. Головне завдання квадрокоптера – перевірити здатність схожих безпілотників досліджувати важкодоступні місця на Марсі. У космічну мандрівку дрон вирушить наступного року. Сімейна драма герцогині Сасекської. Меган Маркл відмовилася надалі спілкуватися з батьком Томасом. Чоловік своєю поведінкою неодноразово псував репутацію дружини принца Гаррі, що кидало тінь на всю королівську родину. Як пише британське видання Sun, подружжя герцога і герцогині Сасекських вирішило не показувати свого сина Арчі американському дідусеві і обірвати з ним усі контакти.